Старший брат сушив, обробляв, розфасовував, шукав клієнтів та реалізовував зілля. Молодший, 12-річний, був наче наркокур'єр, доставляв товар замовнику. Діяли обережно, зілля вдома не тримали. Канабіс готували і зберігали на території місцевого напівзруйнованого заводу. Сімейний бізнес процвітав, та на лихо черговий клієнт виявився міліціонером. Але малий завтра Роман. Знаєш, хто там, считай. Пересчитувати не надо, так як договорились. Ні, 12 є, переважить, хоч коробку гайдам кину тобі. Зерно не сиділо. Під час обшуку у сховку міліціонери вилучили 2 мішки подрібненої коноплі загальною вагою 1,5 кілограми. Експертиза показала, що вилучене зілля справді є особливо небезпечним наркотичним засобом канабіс. У цьому ж приміщенні було виявлено пляшку із дбайливо зібраним і висушеним насінням коноплі. Очевидно, хлопець мав наміри щодо розширення та розвитку наркопромислу. От тільки замість прибутків молодик, скоріш за все, отримає чималий строк за ґратами. Повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 37 Кримінального кодексу України, а саме незаконний збут особливо небезпечного наркотичного засобу, вчинений із залученням неповнолітнього, та частиною 2 статті 307 Кримінального кодексу України, незаконний збут особливо небезпечного наркотичного засобу, вчинений повторно. Наразі триває досудове розслідування. Підозрюваному загрожує покарання у вигляді від 9 до 12 років позбавлення волі. Юлія Стафурова, Теофіпольський район, для інформаційного випуску.